Богдан Амосов. Без кісток на радіо НВ. Друзі, всіх вітаю. Це програма «Без кісток» на Радіо НВ. Ваша сатирично-політична зашкварня. Мене звати Богдан Амосов. В цій програмі ми висміюємо сумнівні заяви чиновників, політиків та тих, хто тільки прагне ними стати. Цього тижня абсурду в інформаційному полі не бракує. Кремль хотів заблокувати Твіттер, а в результаті заблокував сам себе. Оксана Марченко мало не до інфаркту заморила свого кокосика. Слуги народу забули, що провели опитування, а у Юлії Мендель знову стався черговий, перепрошую, абсір. Це цитата. Але, ви вже вибачайте, почнемо не з веселої теми. Що ж, друзі, друга хвиля пандемії коронавірусу, яку наша влада чомусь називає третьою, вже нормально так вдарила. Ми повернулися до довиборних показників, до тієї щоденної кількості хворих, яку ми бачили перед виборами, коли епідемія наростала, а влада робила нічого. Нині прем'єр-міністр Денис Шмигаль нас переконує, що все в порядку. Все під контролем. Все більшій кількості регіонів запроваджуються червоні зони, там, де діють максимальні обмеження в рамках адаптивного карантину. Медична система України готова до третьої хвилі, адже процес посилення її спроможності не зупинявся з початку пандемії. Що ви кажете, пане прем'єр-міністре? У нас все добре, а в Чернівцях? Що кажуть у Чернівцях? Влада, лікарі, живі пацієнти? Ситуація сьогодні, 10 березня 2021 року, є не оптимістичною, є дуже тривожною. Вільних місць немає. Тобто раз у два чи в три дня ми або переводимо, або, не дай Боже, хтось помирає, тоді ми можемо когось переводити з інших відділень. На жаль, да, дійсно, є якісь деякі моменти, що тимчасово пацієнт знаходиться на коридорі. Тимчасово, тобто або його сусід випишеться і він йде на його місце, або цього пацієнта переводить в реанімацію. Навіть собі не уявляєте, який це жах. Виходите в коридор і бачите, як людина помирає. Помирає, тому що вона не має доступу до концентратора. Два дні тому тут вночі відключилася електроенергія. Ті, хто мали автономні концентратори, які відключились від електромережі, вони почали пищати. Я нікому не бажаю чути ті звуки, які чув я. І в той же самий день виходить прем'єр-міністр на прес-конференцію і каже: медична система України готова до третьої хвилі, адже процес посилення її спроможності не зупинявся з початку пандемії. Ми забезпечили максимально можливу кількість ліжкомісць з підведеним киснем. Їх загальна кількість більше 60 тисяч. Це один з найвищих показників в Європі. Один з найвищих показників в Європі. Ми оцю казочку про найкращу ситуацію в Європі чуємо із самого початку епідемії. А поки в нас дійсно знову один з найкращих показників у Європі. Один з найкращих показників у Європі із захворюваності. Зараз у нас з'явились ще додаткові механізми протидії епідемії. Це вакцинація. Чим більше людей отримуватимуть вакцину, тим швидше ми зможемо пройти період коронакризи та не обтяжувати країну посиленими карантинними обмеженнями. Вау, а що у нас з вакцинуванням? Що у нас з вакцинуванням у тій такій Буковині? У нас є міська лікарня номер 3, де жоден поки що лікар не виявив бажання вакцинуватися. І в нас є міська лікарня номер 4, де тільки троє працівників. У Герцаївській лікарні лише 5 медпрацівників із 80 погодилися вакцинуватися від коронавірусу. Решта відмовилися. Найпоширеніша причина – релігійні переконання. Як це? Чому це? Наш міністр охорони здоров'я пан Степанов казав же, що з інформуванням населення щодо вакцинації все окей. Та і взагалі це все фейки, що лікарі не хочуть вакцинуватися. Бо зараз багато фейків, багато міфів. Інколи відверто абсурдне те, що нібито медичні працівники не хочуть вакцинуватися, що нібито медичні працівники проти вакцинації, проти конкретної вакцини. Тому, друзі, якщо ви почуєте про ситуацію в регіонах, знайте, це все фейк. Це все фейк. Це все фейк, а дядя в пінжаку у Києві знає більше. Медична система України готова до третьої хвилі, адже процес посилення її спроможності не зупинявся з початку пандемії. Вільних місць немає. Тобто
раз у два чи в три дні ми або переводимо, або, не дай Боже, хтось помирає, тоді ми можемо когось переводити з інших відділень. Ми забезпечили максимальну можливу кількість ліжкомість з підведеним киснем. Їх загальна кількість більше 60 тисяч. Виходите в коридори, бачите, як людина помирає. Помирає, тому що вона не має доступу до концентрату. Бо зараз багато фейків, багато міфів, інколи відверто абсурдне те, що нібито медичні працівники не хочуть вакцинуватися, що нібито медичні працівники проти вакцинації, проти конкретної вакцини. У нас є міська лікарня номер 3, де жоден поки що лікар не виявив бажання вакцинуватися. І в нас є міська лікарня номер 4, де тільки троє працівників. Друзі, я хотів би врешті вас попросити не боятися вакцин. Вони є безпечними. Вакцинуйтеся, як тільки у вас з'явиться така можливість. А те, що пишуть на сайтах-сміттярках про те, що там десь хтось помер, це маніпуляції. І ще немає жодного доведеного факту, що хтось помер саме від вакцини. А коли із сотень тисяч провакцинованих у світі після вакцинації помирає дві старенькі людини, у яких були тяжкі хронічні захворювання, то це означає, що вони померли не від вакцини. Це радше означає, що вони померли, бо вони старенькі або в них були тяжкі хронічні захворювання. Друзі, це була перша частина програми, така ковідно-вакцинна, бо нам треба інколи прищеплюватися, не тільки фізично, але й інформаційно. Далі буде жвавіше. Поки нагадую, підписуйтеся на YouTube-канал «Без кісток», на YouTube-канал «Богдан Амосов». Ставте лайки, пишіть коментарі, шерте програму в соцмережах. Напишіть мені, хто, на вашу думку, найбільше провалив боротьбу із епідемією. Цікава ваша версія. Я почитаю, що ви пишете, і там же в коментарях поділюся своєю думкою з цього приводу. Зараз невелика пауза і продовжимо. Говоритимемо зовсім про інше, про черговий абсір, перепрошую, Юлії Мендель, та про те, що Оксана Марченко зробила своїм котиком. Богдан Амосов. Без кісток. На радіо НВ. Друзі, вітаю, це програма «Без кісток» на радіо НВ. Сатирично-політичні підсумки тижня. Мене звати Богдан Амосов, і в цій частині говоримо про унікального персонажа Офісу Президента, який любить генерувати випадкові слова та підставляти і ганьбити свого шефа краще, ніж він це робить сам. Коротше кажучи, абсір. Это абсолютный вот абсир. Сорі. Ну вот абсир. І все, по-другому не скажеш. Прес-секретарка президента Зеленського Юлія Мендель в черговий раз продемонструвала нам свій інтелект, професіоналізм та комунікаційні навички. У нас так сложилось, що інститут президента не является настолько сильным по обязанностям, да, по тому, что по исполнительной власти. То есть фактически все исполнение лежит у нас на парламенте и на кабинете министров. Но де-факто институт президента является, да, самым сильным. Поэтому очень часто, конечно же, все, что происходит в стране, летит на президента. Програму справознавства 10 класу, і не тільки це, у Мендель перевіряла Олеся Бацман. Перевіряла чомусь російською мовою, можливо, це і стало причиною, що така геніальна прес-секретарка сучасності, як Мендель, не могла підібрати слова до цього інтерв'ю. І написала, смотрите, attached. Ну, їй достався такий серйозний heritage, да? В ньому настільки багато safeguard. Маленький, пускай, но contribution. Ось такий contribution. Так, знаєте, друзі, без знання англійської і такого особливого знання, як у пані Мендель, не пускають в офіс президента. Ну, мені подобалося, що Володимир Олександрович, він задавав питання, він говорить, ну, англійський, давайте. Я говорю, ну, давайте, на англійському тоді. Вот, він почав задавати на англійському питання, щоб перевірити, зрозуміти. То... Ну, а як Володимир Олександрович знає англійську, ми теж з вами знаємо. Sorry, but I don't want to be involved to democratic, open... вибори elections of USA. І що виявляється? Наш президент не лише найкращий за всіх п'ятьох попередніх, а мало не найвеличніший лідер всієї планети. Я хочу у тебе спросити, скажи, Володимир Зеленський войде в учебник історії? Він вже вийшов туди, але він шостий президент України, звісно. Володимир Зеленський настільки масштабний чоловік, що я б навіть вот так не формулювала цей вопрос. Среди імен уже є Зеленський. Видели, що самі екзотичні імена, а вот там є ім'я Зеленського.
называют детей? Да? Да. Нет, да, не видел. Да. Ну, серьезно? Да, есть, да. Я даже видела, какие-то материалы выходили, да, и онлайн. Вот напиши, загугль. А те, що гуглить і читає сама Юлія Мендель, як вона ставиться до інформаційної гігієни, теж симптоматично показує геніальність і професійність прес-секретарки Зеленського. А скажи мені, от ти читаєш легко боротися з інформацією. Всі от ці от ТСН, Еспресо, Знай.UA, який часто по мені пише, іноді таблоїди, тому що вони теж по мені пишуть. Так прес-секретарці Володимира Зеленського, судячи з її слів, не особливо важливо, що вона сама читає сайти телеканалів чи сайти сміттярки, аби писали там про неї. Ну і анонімні телеграм-канали, куди ж без них? Тобі чесно скажу, я вже общалася з людьми, які ведуть телеграми, і мені сказали, що головне там кілька телеграм-каналів, вони беруть великі гроші, в общем-то, і найдорогі за пости, тому що є уверенність в якомусь слої людей, которые готовы платить за эти посты, что вроде бы Владимир Александрович читает эти телеграм-каналы, и таким образом можно донести свою мысль, да, и вот повлиять как-то на решение. И выявляется, можно повплывать. Дело в том, что то, что выплывает в публичную плоскость, особенно с этими абсолютно... не хочу даже подбирать слово телеграм-каналами, да, которых там... по воде все писано, честно тебе скажу. Все проверяется, и если есть какие-то доказательства, то я думаю, что вы увидите. Тобто, як відбувалося? Мендель і Зеленський, принаймні на початку, читали телеграм-канали, яким платили бабло за інформацію під певним соусом, а потім чи там наші спецслужби, чи Баканов, чи Аваков, я не знаю хто, витрачали час і ресурси на перевірку фактажу із телеграм-каналів сміттярок. Та в нас найбільш інформаційно захищений президент у світі навіть дозволяє своїй прес-секретарці Юлії Мендель ходити на медведчуківські канали, незважаючи на те, що сам збирається їх прикрити. Я сказала так, ребята, смотрите, о політиці я говорити не буду. Ну, то есть, якщо хочете, це, в принципі, буде просто таке новогоднє поздравлення. Вот, ми це обсудили. У меня было много запросов. Вот, и мне сказали, окей, мы же используем иногда эту платформу, вот сходи. Ну, мы же використовуємо канали Медведчука, щоб піаритися, незважаючи на те, що своєю присутністю збільшуємо їхню аудиторію. Ну, сходи, що страшного. У тебе багато запитів від інших каналів, то сходи до Медведчука, гірше після цього не стане. Это абсолютный вот абсир. Сорі. Ну, вот абсир, і все, по-другому не скажеш. Що ж до пана Зеленського, то він, як ми вже виявили, настільки величний лідер та історична постать, що зовсім не потребує критики. Наскільки він на критику реагує, от болезненно или нет? Важна конструктивна критика, очень важна. Критиковать його можеш? А зачем? Що він делает не так? Дійсно, що наш президент робить не так? Критикувати його на що? Понимать по конструктиву. Это, в принципе, невозможно устроить себе теплую ванну в том информационном пространстве, в котором мы живем. Критиковать его можешь? А зачем? Что он делает не так? Нагадую підписуйтеся на YouTube-канал Безкісток, на YouTube-канал Богдана Мосов, ставте лайки, шерте програму у соцмережах та пишіть ваші коментарі. Я їх читаю та на найцікавіші відповідаю. Напишіть мені, що таке, на вашу думку, за Google. Тваринка, працівник Офісу Президента чи діагноз? Зараз перериваємося і поговоримо якраз про президента і про тваринку, а також про діагнози. Про діагнози далі буде багато. Богдан Амосов. Без кісток. На радіо НВ. Друзі, вітаю знову. Це програма «Без кісток». Мене звати Богдан Амосов. Це сатирична програма про те, яке довбограйство демонструє наша політота. Отже, оскільки Оксана Марченко у нас тепер політик, то не можемо не згадати про неї та її політику щодо зоології, щодо тваринництва. Але про це через пару хвилин. А почнемо із політики народного волевиявлення, яку веде правляча партія «Слуга народу». Як завжди,
завжди все відбувається через те місце, де сходяться дві півкулі. І ні, друзі, це не про мозок і не про екватор. Отже, пам'ятаєте, у нас колись було опитування від президента просто під час виборів. Чи не вперше в історії незалежності ми запитаємо, а що думаєш ти про те, що раніше нас ніколи не питав? Тоді в день опитування до журналістів вийшов речник цього опитування. Так, друзі, в опитування був свій речник Артем Гагарін, креативний директор кварталу 95, хто ж іще, і сказав, що за день все швидко підрахують і оголосять всі результати. Ми плануємо на завтра підрахувати точну кількість дільниць та попередні результати опитування. Після підрахунку всіх протоколів цей підрахунок буде тривати по всій країні до завтра. По його завершенні замовник опитування, яким є партія «Слуга народу», оголосить результати. Попередні результати опитування, яке не зрозуміло, чим було, чи то референдумом, чи то опитуванням, чи то не референдумом, не опитуванням, соціологічним, не соціологічним, невідомо як організоване і писано на колінці, дійсно оголосили. За результатами підрахунку 74% папірців. Дивно, що не 73%. Ну, у нас не було такої мети технологічної мобілізувати електорат. Була мета в президента поспілкуватись з народом. Він з цією ідеєю виступив. Взяла на себе зі своєї ініціативи організацію цього опитування. Просто президент вирішив поспілкуватися з народом, каже голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко, просто під час виборів. Хочемо наголосити, що це не було референдумом і не було соцдослідженням, тому що ніякого квотування і так далі, виборки не було. Утім, незважаючи на те, що офіційних результатів опитування президента не було, президентська монобільшість уже вирішила зразу почати їхнє втілення. У нас є, зрозуміло, що юридичних немає там наслідків. Ні, чому? Ми почали займатися імплементацією цього, і це виявилось цікавіше, ніж обговорювати там. Ну, результати будуть такі, майже такі самі. Днем Олександр Корнієнко був на інтерв'ю Данила Мокрика, де журналіст запитав його, а де результати опитування? А виявилося про них, просто забули. У вас був брифінг, ви сказали, от після встановлення офіційних результатів виборів, ми оприлюднимо остаточні результати цього опитування. Цього не було зроблено. Це якась дивна історія. Ми планували це зробити, але чомусь не зробили. А втім, популістичний закон про референдум ухвалили. А на популістичні закони, як відомо, і звір біжить, і Юлія Тимошенко першою тоді заявила, що буде збирати референдум. І ми ініціюємо разом з народом проведення референдумів з 5 питань. До речі, щодо 5 питань Юлії Тимошенко. Про їхню підготовку зараз відомо приблизно те саме, що і про результат 5 питань Зеленського. Нічого. Що? Друзі, минулого разу ми з вами говорили, що разом з Оксаною Марченко в українську політику, схоже, увірвався і її кіт Кокосик. І ми одразу дізналися про його страшний діагноз. Сейчас чуть-чуть еще волную за кота, потому что он сильно пережил вот этот инфаркт. И я боюсь, что сейчас вот как на нем отразятся вот события. И поэтому, конечно, чуть за него переживаю. Тварь Божья очень сильно оказался эмоциональным животным. І що цікаво, я от подивився YouTube Оксани Марченко, і судячи з усього, коту не більше одного року, а можливо і навіть півроку. А бідна тварина вже втрапила на інфаркт. Маленький мой котечка моя, ну що ти, мій золотий? Ну що ти дуже хорошо смотрить, а? Ви моя маленька зайка. Я бачив багато, хто в соцмережах кипкував з трагедії в сім'ї Медведчуків, але, друзі, це не смішно. Друзі, не смішно це. Що треба було зробити з молодим здоровим котом, аби він потрапив під крапельницю? О, діяло і падушки, ждут ребят, ждут ребят. Спит кот, все, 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 спит. Вот так, все, спит. Бай-бай. Что? Что ты хочешь? Витаминку хочешь? Давай тебе дам витаминку. Как дела? Ну ладно, малыш, я ничего не понимаю. Давай витаминку дам тебе.
може після такого у тварини можна знайти ще й не один діагноз, а раптом у нього виявлять за Google. За Google. Розумієте, друзі, тварь Божія, вона не винна, що в нього така хазяйка. Після своєї болезні я ще навіть не виздоровів. Косенька стала ходити зі мною на утрення молитва. Він нікуди ще не може далеко ходити. Ну, похоже, от на кролика в церковь зі мною приходить. Да, маленький, будемо читати зараз утрення молитва. Ну, після цього тільки молитву. Тепер бідну тварину наражають ще й на іншу небезпечну хворобу – сектантство. Друзі, врятуйте кота Оксани Марченко. Save Оксана Марченко Cat! Нагадую, підписуйтеся на YouTube-канал «Без кісток», на YouTube-канал «Богдана Мосов». Ставте лайки, шерте програму в соцмережах і пишіть ваші коментарі, я їх читаю та на найцікавіші відповідаю. Напишіть мені, як врятувати кота Оксани Марченко, бо я переживаю за тварь Божю і що з нею буде. Зараз перерва і згодом продовжимо. Богдан Амосов. «Без кісток» на радіо НВ. Друзі, це програма «Без кісток». Мене звати Богдан Амосов, і ми продовжуємо споглядати той політичний абсурд. Абсір. Абсурд. Абсір. Абсурд, який несеться довкола. Ми з вами минулу частину завершили різними діагнозами, і давайте продовжимо за ними спостерігати. Бо кажуть, що психічні розлади – це біч сьогодення. Понимаете? Потому что я сам, получается, часть вот этой лжи, бесконечного обмана, который происходит сегодня в моей стране. Ви почули щиросердне зізнання палкого опозижовця Іллі Киви в ефірі російського телебачення, де він тепер дуже часто їсть. Звісно, Ілля Кива, як завжди, пересмикує і передьоргує. В цьому він, так би мовити, профі, бо обман, як ми побачили, не нескінченний. Телепомийки імені козака Медведчука все ж таки можна, можливо закрити. Тепер, мабуть, уся медійна медведчуківська рать ледь-ледь ділить той майданчик на Ютубі, який дивиться три бабусі, яким пощастило налаштувати інтернет. А потреба в тому, аби вивергати із себе безконечний обман, як ви розумієте, нікуди не зникла. Звичка верещати про зовнішнє управління, проституток, наркоманів, геїв і все те, що так щиро обожнює Ілля Кива, нікуди не звикла. Тому де ж це робити? Бити, як не на російських телеканалах. Этой страны запасу осталось совсем чуть-чуть. Я говорю про свою родину. Я вам искренне говорю. Сегодня она настолько пропитана ненавистью друг к другу. Западная часть уже не до бесконечности ненавидит восточную. Восточная ненавидит и правильно делает западную. Все пропитано фашизмом, гомосексуализмом, ненавистью. И вот это все результат якобы этой евроинтеграции. Я нагадую, це говорить народний депутат України в ефірі каналу «Країни-агресор». Народний депутат України говорить, що треба ненавидіти частину населення своєї ж країни. А я вам казав, друзі, я вам казав, що після встановлення у Верховній Раді сенсорної кнопки у народних депутатів тепер будуть зайняті руки. І тепер, коли пан Кива не може робити руками те, що він зазвичай робить, мабуть, виникають у пана державника неврози. Фахівці кажуть, що коли не можеш задовольнити своє життя, хоча б руками, там у повній мірі, це позначається на психічному стані, а там і до тяжких хвороб недалеко. Ну, а на російському телебаченні там нормальних людей, в принципі, вже багато років не бачили. Там, мабуть, без довідки з Полтавської обласної психлікарні про діагноз черепно-мозкової травми із психопатизацією особистості людей в ефір не беруть. І, судячи з усього, просто не включають. Тож Ілля Кива і російське телебачення задовольнили одне одного просто в прямому ефірі. І дуже дивно, як завжди, що на такі речі не реагують ніяк наші компетентні органи, адже тут розпалювання ворожнечі, ненависті і, між іншим, до власного народу. Але якщо така кваліфікація не подобається нашим компетентним органам, то можна кваліфікувати цю історію як виготовлення, збут і розповсюдження порнографії. Бо так вже сталося на нашій грішній землі, що виготовляти порнографію не можна і аморально, а виготовляти своїм ротом те, що виготовляє Кива –
можна. Тим часом на російських телеканалах, які так любить Ілля Кива, і які не менш взаємно його обожнюють, продовжують неприховано погрожувати Україні. Пропагандист Соловйов уже досвистівся до того, що пропонує одразу бахнути авіацію по Банковій. І це, власне, та країна, з якою такі, як Ілля Кива і його друзі з ОПЗЖ намагаються дружити. Але якими б не були страшними погрози Москви, коли ти бачиш, що безпосередньо в самій російській владі відбувається, як вони себе поводять, то виникають сумніви, що хтось взагалі там знає в Кремлі, яку кнопку треба натискати. Так днями Росія намагалася заблокувати соцмережу Twitter, бо там буцімто безліч забороненої інформації. Невже там вони Киву знайшли? С действующим законодательством распространение информации интернет-сервисом Twitter включено в перечень угроз. С сегодняшнего дня нами приняты меры централизованного управления в виде замедления скорости интернет-сервиса. Замедление будет реализовано на 100% мобильного трафика и 50% фиксированного трафика. Перечень угроз? Яка страшна загроза? Твіттер. Може, вони теж з діагнозом переплутали, хто знає. Утім, заблокувати Твіттер у Кремля не вийшло. Натомість вони заблокували самих себе. Масштабний збой в роботі сайтів государственних відомств Росії. Сьогодні утром пользователі не могли получить доступ, в частності, к страницям Кремля, правительства, прем'єр-міністра, Совета Федерации, Госдумы и Роскомнадзора. Интересно, что проблемы начались в тот самый день, когда на территории России была замедлена скорость работы Твиттера из-за того, что соцсеть, несмотря на многочисленные предупреждения, не удаляет противоправный контент. Ну, тут, друзі, одночасно і страшно, і смішно. Отака от країна має ядерну зброю. Так вони ж там самі по собі наступного разу попадуть, коли побачать якийсь твіт у Твіттері. А в Криму що вони не робили? Знайомтеся, друзі. Так звана міністр культури Криму. Постояли, як обезьяни. Аріна Вадимовна, успокойтесь, ви чого там? Що, вообще, що ли... Коллеги, ну это что такое? Михаил Анатольевич, вот расследование там служебное проведите. Извините, пожалуйста, ради бога. Коллеги, простите, пожалуйста. У меня машина отключилась, Сергей Валерьевич. Извините, ради бога. Поставили как обезьяне. І дійсно, аж ніяк інакше, окрім як з поведінкою мав, поведінку російських чиновників і так званих російських журналістів та проросійських політиків в Україні назвати не можна. Друзі, це була програма «Без кісток». Не забувайте підписуватися на YouTube-канал «Без кісток», на YouTube-канал Богдана Мосов. Ставте ваші лайки, шерте відео, пишіть ваші коментарі, я їх читаю і на найцікавіші відповідаю. На цьому все, будемо закруглятися. Я, як завжди, вас закликаю і нагадую, не нехтуйте масковим режимом, мийте руки, обробляйте антисептиком, якщо хочете, і уникайте сукупчень, тому що несеться знову коронавірус у нас в країні, і, як ми бачимо, не надто нас хтось від нього врятує, окрім нас самих. Всіх обіймаю, бережіть себе. Па-па.